Сьогодні картина дня. Петро Ганчар, «Танок», 1988 року. На цій роботі ми бачимо з вами кремезного чоловіка, вбраного в цивільне, в чорних окулярах від сонця, і дівчину, тоненьку, легеньку квіточку, що вбрана в український строй. Чому такий самий сюжет обрав Петро Гончар? Чому для 1988 року це настільки було актуально? Насправді, шляхи української культури завжди були непрості. Але якщо ми говоримо з вами якраз про другу половину ХХ століття, якраз про роки 80-ті, це роки, коли почалася перебудова, так звана перестройка. Тобто певні зміни в Радянському Союзі, начебто в бік свободи, начебто в бік волі мистецтва, розвитку національного в мистецтві і начебто свободи слова. Петро Ганчар задумався, що саме не дає українському мистецтву рухатися вперед. За часів кінця 80-х, 90-х роздуми призвели до того, що саме тоталітарна система, ось ця сіра, непорушна скала або стіна, вона не дозволяє нам переходити в ті терени, на ті території, де дійсно ми маємо співпрацювати з європейськими провідними трендами і тенденціями в мистецтві, не забуваючи про те, звідки ми, хто ми і куди ми йдемо. Саме ця тендітна дівчинка, вона є уособленням культури України, яка, на жаль, гнобилася протягом всієї своєї історії. Знову ж таки, чудовий гумор дозволяє, так само, як і в українському народному мистецтві, виводити такі складні теми, на досить веселі і легкі. Тому що ми ж вами зрозуміємо, що якщо в танці хтось танцює, то буде кружляння, буде рух і, безумовно, буде рух свободи дії. І ця дівчинка, безумовно, буде на свободі. І ніякий кремезний чоловік, ніяка тоталітарна система не завадить розвитку, життю і свободному диханню. Як тато трьох дітей і чоловік неймовірно талановитої жінки, а його дружина – це Ніна Матвієнко, голос нашого народу, він знає секрет щасливого життя. Головне – це відчувати один одного, а розуміння прийде само по собі. Життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.